Євросоюз готовий до можливого відключення газу Росією. Про це заявив верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель. Він повідомив, якщо дипломатія зазнає невдачі, у Євросоюзу розроблений план дій, що передбачає постачання газу зі Сполучених Штатів, Катару та Азербайджану. Борель також повідомив, що європейська спільнота досягла успіхів у підготовці ефективних дій, які у випадку посилення агресії Росії проти України завдадуть серйозної шкоди російській економіці та фінансовій системі.